На третій день екоарт проєкту «Срібний дзвін» представили малюнки юних митців Ужгорода та гостей міста. Михайло з Руських Комарівців працював над своєю роботою 2 години. Малюванням хлопчик займається вже 5 років. Я намалював екологію, яка екологія до війни і після війни. Тут річки, озера, дерева, птиці. А після війни жахіття, зруйновані міста, дерева, стріляють танки, все горить. Роботи юних митців виставлять на аукціоні. Виручені кошти передадуть Збройним силам України. 13-річний Михайло дуже радий, що зробив свій внесок для нашої перемоги. Загалом до мистецького заходу долучилася 61 дитина. Переважна кількість – вимушені переселенці, що знайшли прихисток на Закарпатті. Пані Ніна з онуком Віталіком малюють мир. Вони покинули рідний Харків 28 лютого. Ми написали з тобою мир, так? Мир, щоб у нас... На Україні нас любив мир. А як ти його розукрасив? Як ми його розукрасили? Подивися, яким цим кольором? Синій і жовтий. Синій і жовтий. І що це означає? Синій. Жовтий. Що? Україна. Родина Віталіка після початку повномасштабної війни змушена була покинути рідну домівку. Проте вони вірять, завдячуючи нашим захисникам, обов'язково повернуться до рідного Харкова. На величезному банері разом з Віталіком малюють і інші дітки. Це заключна частина мистецького проєкту «За 5 хвилин до перемоги». Цю колективну творчість також виставлять на благодійний аукціон. А як раптом банер не куплять, його передадуть нашим воїнам 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Мистецький проєкт планували організувати з минулого року і зробити основний акцент на захисті екології. Проте в сьогоденних реаліях захід має патріотичне забарвлення і благодійний характер. Тоді краще вийде у нас наша головна мета – продати картини на аукціоні 16-го року, які знаходяться там у нас у залі, і які тепер діти створять, щоб було свіжіше. І була можливість порівняти емоції, виложені дітей в 16-му році, і в цьому році. Картини діток різні. Хтось зобразив Україну, мир, перемогу. Інші митці – мальовничі пейзажі Закарпаття, природу, гори та річки. 11-річна Домініка не тільки займалася творчістю. Дівчинка допомагала в організації, розкладала малюбарти та картини. Юна художниця намалювала будиночки, які побачила на екскурсії в рамках мистецького проєкту. Використала дуже цікаву техніку – графіку. Спочатку я восковими олівцями намалювала там любі кольори, а потім фарбою чорною гуаш я це все замалювала, а потім острим кінчиком все вишкрябала. Від участі в еко-арт-пленері Домініка в захваті. Тут дуже талановиті діти, дивлюся ці картини і я просто не розумію, як можна було таке намалювати. Це просто диво. На екопленері дітки працювали з такими техніками – композиція, живопис та графіка. Допомагала діткам малювати викладачка Щенадіївської школи мистецтв і взяла на пленер 3 своїх учнів. Зокрема, Домініку, якій допомагала створювати малюнок. Розповідає, дітки надзвичайно талановиті і справа, яку вони люблять, актуальна та необхідна. Я рахую, що школи такі мають все працювати, студії, ніколи не мають бути в занепадому стані. Не все мається розвивати. По завершенню заходу діток нагородили дипломами за участь у дійстві та вручили подарунки – екосумки, фарби, олівці та фломастери. Ви всі ваші роботи заслуговують на перемогу. Ви наше майбутнє, і тому нам дуже цікаво, як ви сприймаєте світ, як ви його відтворюєте в своїх роботах. І може, дай Бог, щоб так і було, хтось з вас, і в нас тут народиться новий борщ. Захід тривав з 5 по 7 липня. Для діток організували чимало активностей. Задоволена малеча не тільки гарно провела час, а й долучилася до благодійності. Через 2 тижні планують організувати аукціон, де виставлять роботи юних митців і підтримують ЗСУ вирученими коштами.